Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Майже в 6 разів подорожчало підключення тролейбусної лінії у мікрорайоні Намив. На центральному стадіоні миколаївські футболісти зіграли проти чернігівців. Вартість підключення підстанції тролейбусної лінії в мікрорайоні Намив збільшилась на понад 4 мільйони гривень. Попри це, роботи із прокладання мережі та встановлення зупинкових комплексів тривають. Об'єкт планують здати в експлуатацію до кінця поточного року. Катерина Сисоєва живе в мікрорайоні Намив все життя. Її будинок знаходиться біля зупинки громадського транспорту на Лазурній. Зараз користується маршрутним таксі. Тролейбусну лінію вздовж Озерної та Лазурної чекають всією родиною. Дуже важливо, оскільки в нас багато пенсіонерів проживає, для яких тролейбус є безкоштовним. І тому це дуже зручно буде, що не прийдеться ходити аж до повороту. Якщо пустять тролейбус, деякі маршрутні таксі я буду ігнорувати, тому що не вважаю їх послуги достатньо якісними. Каже, що коли ходитимуть тролейбуси, користуватиметься електротранспортом і 16-річний Владислав Кравець, який в мікрорайон Намив приїжджає до мами. Тому що в них більше місця та у них кращий вид, ніж у маршрутках. Проєктні роботи з прокладання мережі розпочались у 2016 році. Кошторис на 49 мільйонів гривень. Безпосереднє будівництво 3 кілометрів лінії вздовж берега Намиву у 2018-му. Передбачений також благоустрій для людей з інвалідністю. Обов'язковий монтаж тактильної плитки або спеціальних тактильних смуг наклеювання, в тому числі на зупиничних комплексах, на місцях проходу до пішохідних переходів. І от цій частині саме нам необхідно буде проводити коригування і виконувати додаткові роботи. Станом на 30 жовтня встановлено всі опори, зовнішнє освітлення, 6 зупинкових комплексів, ще один оновлюватимуть. Закінчуються роботи по встановленню контактної мережі. Витратили понад 19 мільйонів. У проєкті на підключення підстанції закладали 800 тисяч гривень. Однак тарифи зросли і зараз вартість становить 4 мільйони 170 тисяч, які має отримати Миколаївобленерго. В тарифі ці встановлюються, затверджуються НКРЕ, комісією по регулюванню енергетичного ринку і комунальних послуг. Значить, встановлені вони окремо для кожного оператора, в тому числі для обленерго. І зараз у нас основна задача – це перерахунок в частині підключення і додаткові кошти, які нам потрібно буде для підключення. Роман Вохін прогнозує, тролейбуси поїдуть подовженим маршрутом вже цьогоріч. Ми заплановували в цьому році її ввести в експлуатацію. При умові дофінансування підключення обленерго і заходів з інклюзії, орієнтовно там, в районі 4,5-5 мільйонів гривень, це приблизно та сума, яку нам необхідно додатково, ми можемо встигнути в цьому році її ввести в експлуатацію. Але тут потрібно розуміти, що крім коригування, необхідно ще рішення сесії, яке затверджує остаточну кошторисну вартість і виділення додаткових коштів. Поки роботи з прокладання тролейбусної мережі тривають, а виділення додаткових бюджетних грошей розглядатимуть на сесії, водії маршрутних таксі переймаються, що їхніх пасажирів поменшає. Не дивлячись на те, що вартість проїзду і в маршрутці, і в тролейбусі з 25 жовтня однакова – 5 гривень. Ні, зараз ще не знизився. Зараз ще не знизився пасажиропотік. Він був знижений, коли по проспекту Центральному ходили маршрутки по 5, а тролейбуси по 3. Поживемо, побачимо. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вперше зіграв на оновленому газоні центрального стадіону «Евіс» проти чернігівської «Десни». Команда Юрія Чауса в 1/8 фіналу Кубка України поступилася команді з прем'єр-ліги. Матч розпочався з обміну моментів біля воріт обох команд. На 15-й хвилині удар у бік воріт виконав миколаївець Владислав Бугай. А вже на 18-й хвилині корабели повели у рахунку. Після пасу з правого флангу Романа Попова гол забив Іван Сондей. Місцева команда недовго вела у рахунку. На 20-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок гравець Десни Єгор Картушов. На 26-й хвилині матчу гравець миколаївської команди Сергій Кравченко влучив у перекладину.
Недовго залишався рахунок нічийним. На 32-й хвилині зустрічі після серії рикошетів Олександр Філіпов зробив рахунок 2-1 на користь чернігівської команди. Гравці миколаївської команди сигналізували, що їхні суперники в момент удару знаходились поза грою. Натомість головний суддя матчу вказав на центр поля. З таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі на 54-й хвилині гравець місцевої команди Владислав Войцеховський замінив Сергія Панасенка. Ця зміна зіграла на користь корабелів. На 60-й хвилині матчу удар Владислава Бугая парирував голкіпер Десни Ігор Литовка і вже на добиванні зробив рахунок 2-2 у цій грі Владислав Войцеховський. Відразу ж після цього гості знову повели у рахунку. Після помилки миколаївського голкіпера дубль у цій грі записав на свій рахунок Олександр Філіпов. Команди, провівши ряд замін, моментів біля воріт обох команд не було до кінця зустрічі. Спочатку другу жовту картку отримав на 90-й хвилині миколаївський футболіст Сергій Кравченко. І відразу після цього гравець Десни Єгор Картушов встановив кінцевий рахунок у цьому матчі 4-2 на користь чернігівської команди. 8 свіжих чоловік вийшло по сравнению з предыдущим туром. 8 свіжих гравців з'явилося на футбольному полі у порівнянні з попереднім туром. Напевно, відсутність ігрової практики десь позначалася в командних діях теж. На кубок завжди одна ціль – пройти у наступний раунд. Питання до захисників. Навіть Юхим Конопля, він дуже впевнено провів попередню гру у Львові. Сьогодні він виглядав не так впевнено, можливо, він не встиг відновитись. У прем'єр-лізі ми надійніше граємо в обороні. Сьогодні достатньо велика кількість небезпечних моментів було біля наших воріт. Великий респект нашим гравцям, які проявили характер. Так, були помилки, десь ми почали грати в авантюрний футбол, але вболівальники підганяли, футболісти самі відчули, що можуть. Ви бачили, були моменти, ми могли зрівняти рахунок, а там вже якби гра склалась. Але одна помилка і рахунок на табло. Олександр Гресь, Василь Філмон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно по обіді о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується. Залишайтеся разом з нами на телеканалі «ЮА Миколаїв».